Хто хоч одного разу був в Італії, повернеться сюди знову. Ця країна просто змиває з ніг. Казкові краєвиди, смачна кухня, привітні люди та 5 морів, що вмивають з усіх боків. І я, Христина Шлюз, запрошую вас у Калабрію. Якщо поглянути на карту і уважно роздивитися італійський чобіток, на самому його носику, як коштовний камінчик, виблискує Калабрія. Цей регіон по праву вважається місцем із наймальовничішими пляжами. Калабрія розташована на Тіренському узбережжі. Саме у тих місцях подорожував грецький герой міфі Одіссей. Мальовничий регіон умивається одразу двома морями – Тіренським та Іонічним. Саме у тих місцях можна побачити одразу два моря. Вода тут прозора, немов скло, пляжі вкриті білосніжними, як цукор, піском і оточені високими обривистими скелями. А ще це найспекотніше місце в Італії. Одна з особливостей Калабрії в тому, що ви взимку можете прогулятися в легенькій курточці на морському узбережжі, а вже за годину можете кататися в горах в національному заповіднику Сіла. За свою історію Калабрія пережила чимало пригод. Її постійно атакували пірати, захоплювали французи та іспанці. Вона довго була грецькою колонією. А ще тут був осередок наймогутнішої італійської мафії – Ндрангети, щорічний дохід якої складав 40 мільярдів євро. Та це вже в минулому. А ще в Калабрії дуже чисте повітря, адже там нема промисловості та автострад. Тут настільки тихо, що можна почути, що на сусідній вулиці говорять. А в ясну погоду можна побачити Сицилію та вулкан Етна. Звісно, тут є на що подивитися. Найласіший об'єкт для туристів знаходиться у місті Тропея. На вершині високої скелі, що стоїть просто в морі, височіє білосніжна церква Санта Марія дел Ізола. Храм дивно зберігся під час землетрусу у 1905 році. До нього ведуть круті сходи, висечені у камені. Звичайно, як і кожен регіон Італії, Калабрія славиться своїми кулінарними традиціями, як тут дуже багато фестивалів, присвячених їжі. Фестиваль полуниці, червоної цибулі, з якої варять мармелад, білих грибів, оливок та червоного перцю. До речі, фестиваль Пеперенчино, що відбувається на початку вересня у Калабрії, один з найяскравіших, а проходить він у містечку-музеї під відкритим небом, що має назву Діамант. Його називають містом муралів, адже майже усі стіни будинків розписані картинами. Калабрія знаходиться на найвищому місці Апенінського чобітка, так що ви можете за день поснідати на Іонічному морі, пообідати в горах, а повечеряти вже на Тіренському узбережжі. А з вами була Христина Шлюз. Цю подорож я не забуду ніколи і обов'язково повернусь знову. Па-па!